Ми зробили, якщо я не помиляю, в 2017 році вулицю Пирогова возле Боцсаду. Зробили розв'язку біля музею садиби Пирогова. Також ми в тому році зробили вулицю Гніванське шосе. І логічно було б зв'язати ці дві вулиці в той вузол, який знаходиться на електромережі. Крім того, в цьому році ми робимо капітальний ремонт дороги по Черняховському. І також, щоб зв'язати Сабаровське шосе з Черняховському, тобто такі вже би пазли би замкнулися. Да? Тобто було б вже той куст у нас повністю виконано в такому сучасному ремонті. Ми повністю міняємо освітлення, кабеля все заводимо в землю, тобто по європейському формату робимо.